Кролики це не лише ціне хутро, переконані власники суельського зоопарку, а й можливість прекрасно заробити. У звіринці влаштовують покази мод для тварин, де моделі кролі. Наступний рік має дуже цікавий символ кролика. За нашими повір'ями ці тварини приносять у дім щастя та гроші. Тому ми розводимо їх і робимо з ними вистави, а також продаємо усім охочим. Ціна вухастиків прямо протилежна їхнім розмірам. Придбати звичайного декоративного кроля можна за 25 доларів. Карликові висловухи удвічі дорожчі. Зазвичай їх купують як подарунок або як новорічний сюрприз дітям. Батьки придбали мені кролика, щоб він жив із нами. Я не хотіла маленького, великий кращий. Його можна гладити, і він нікуди не тікає. В Україні декоративних кроликів продають зоомагазини вартість у середньому 350 гривень, проте більше купують у нас поки що неживих тваринок, а їхні тушки, які господині запікають на новий рік. Придбати такі можна у продуктовому магазині чи на ринку. Трикілограмова коштуватиме 100 гривень.